Вітаю вас! У цьому відеоматеріалі хочу нагадати про корисний функціонал, що з'явився протягом 2019 року у програмі MEDOC. Модуль РРО. В цьому році в програмі MEDOC з'явився новий модуль РРО. За його допомогою можна виконувати реєстрацію реєстраторів розрахункових операцій в ДПС. Модуль складається з двох розділів. Реєстр документів РРО, який призначений для створення, редагування та збереження документів щодо застосування екземплярів РРО з метою їх реєстрації в ДПС, та довідники, необхідного для створення та редагування особистих довідників користувача, які будуть використовуватись при заповненні документів РРО. Стан розрахунків з бюджету. Даний сервіс розроблений для миттєвого отримання інформації щодо нарахування, сплати, переплати, недоїмки або пені по підприємству. Відповідну інформацію можна отримувати, не виходячи з програми, надіславши запит до органів ДПС в розділі «Довідки державних органів. Стан розрахунків з бюджетом». Цю інформацію можна як переглядати, так і вивантажувати в форматі Excel, обравши в меню «Файл» пункт «Експорт таблиці в Excel». Імпорт організації у веб-сервіс SOTA. В програмі MEDOC з'явилася функція імпорту організації у SOTA. За допомогою цього сервісу з програми MEDOC в SOTA можна перенести документи з таких розділів, як реєстр звітів, єдиний внесок, реєстр первинних документів, реєстр документів РРО та облік акцизного податку. Також при використанні цієї функції в SOTA переносяться користувацькі довідники підприємства. Налаштування комплектів підписів. За допомогою цього функціоналу можна створити комплект підписів для первинних документів за власними потребами. Перелік умов для комплектів підписів можна поєднувати та ефективно використовувати як для вхідних, так і для вихідних документів. Облік акцизного податку. Для виробників та реалізаторів підакцизних товарів було розроблено модуль «Облік акцизного податку». Він потрібен при роботі із системою електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового, а також для реєстрації товаро-транспортних накладних при переміщенні спирту та алкогольних виробів. Робота з акцизними документами доступна в розділі «Облік акцизного податку». Багатосторонній обмін первинними документами. В програмі було реалізовано можливість багатостороннього обміну первинними документами. За допомогою цієї функції документи можуть бути надіслані в визначеній кількості контрагентів, навіть без обов'язкового додавання отримувачів в шаблон. Користувач має можливість додавати, видаляти та редагувати отримувачів документа після передачі його на підпис. Кожен з учасників має можливість погодити та підписати документ або відхилити його. Багатосторонній обмін первинними документами доступний також і за посиланням. Контрагенти можуть опрацьовувати та затверджувати документи, отримані за посиланням, для яких налаштовано багатосторонній обмін. Після затвердження такого документа він буде направлений наступному учаснику обміну згідно з налаштованим маршрутом. Детальні відеоінструкції, які стосуються нових функцій, будуть доступні за посиланням під цим відео.